Вперше ми спробуємо обрати кандидатів у члени міськвиконкому на загальноміських зборах громадян. Я вимушений ще сказати, що кандидати, які обрані будуть тут, це є лише рекомендація від громадськості для затвердження на міській раді. Тобто завтра об 11:00 буде проведено, почнеться засідання міської ради міста Берегова, де депутати будуть затверджувати кандидатів, 11 кандидатів, які будуть обрані у нашому залі. Значить, правила такі. Я оголошую по черзі кандидатів, після чого ми голосуємо піднятими руками з карточкою. Хто за? Зараз роздадуть карточки всім. Пішли вже, хлопці, на балкон. Зараз ми створимо лічильну комісію кількості 5 чоловік, які будуть рахувати голоси. Значить, будуть проголосовані всі 25 кандидатів. 11 кандидатів, які наберуть максимальну кількість голосів, будуть завтра об 11:00 подані на розгляд на сесію міської ради. Кожен кандидат, який буде оголошений, вийде на сцену, представиться, і буде дозволено задати кожному кандидату два запитання. Значить, якщо хтось хоче виставити ще якусь кандидатуру, ви можете це зробити зараз в реальному режимі часу. Шановні присутні, я заявляю, що «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», до цього сценарію, який тут проводиться, ніякого стосунку немає. Немає. Нас не запрошували на обговорення цього сценарію. Хто від «Свободи» був, не зрозуміло. Тому я не знаю, взагалі, знову, чому влада зробила оце. Зараз хоче всіх нас пересварити знову, перебити. Перебачте, там більше 100 чоловік пішли геть, тому що їх не запустили в цей зал. Другого боку цигани б'ються, бо їм пообіцяли гроші, якщо за того будуть голосувати, за кого треба. Так навіщо це не треба? Навіщо треба такі збори? Значить, обрання. Крім того, зараз було заявлено, що це наше. Що ви тут не вирішили? Це лише рекомендація. І міська рада все одно зробить так, як вона захоче. Ваня, ру! Значить, тепер дозвольте мені сказати слово. Якщо це є рекомендація, для чого тоді робити провокації такі? Я відповідально заявляю, що голова «Свободи» Берегівської, пан Вовкунович, так, він є головою. Так. Він абсолютно в курсі про це міроприємство і він його підтримує. Він знаходиться в Києві, на Майдані. Так перепрошую, так чого я про це не знаю? Якщо він в курсі, а я не знаю. Я ще раз відповідально заявляю, що пан Вовкунович в курсі і він підтримує це міроприємство. Ще раз, не треба такі речі говорити. Розумієте, що він підтримує? Будьте добрі, не заривайте нам засідання. Я ще раз попрошу всіх до порядку, будьте добрі. Ще раз. Даю слово Супруне. Зайти всі мали би сюди. Розвернули більше 100 чоловік. Зараз якесь голосування і так далі. Що це за збор? Я ще раз питаю, що це за збор. Значить, я, так як я ведучий, давайте будемо дотримуватися порядку. Кожному я надам 2 хвилини на слово. Це справедливо? Значить, зараз підійшов на сцену Супруненко Олег. Він при вас може подзвонити пану Вовкуновичу і скаже те, що він думає про цьому поводу. Якщо є потреба подзвонити, то дійсно цей захід не організований організацією «Свобода», але і голова Берегів пан Вовкунович в курсі. Я сьогодні з ним з телефоном говорив. Він не може приїхати, він тепер в Київ їде додому. Якщо зал вимагає, щоб я подзвонив, позвонимо зараз. Він в курсі, я відповідально заявляю. Дзвоні! Можна? Зінгиді, будь ласка. Правильно. Ну, але як будете, не мірте, тільки кукольче.
Відмах огнокий. Шановне товариство, директор гімназії Денис Володимир Михайлович, я прошу уваги.